У Луцьку затвердили стратегію розвитку громади аж до 2030 року. Цей документ розробляли майже рік та провели чимало досліджень і опитувань серед містян з різних сфер. Відповідне рішення ухвалили під час засідання сесії міської ради у середу, 31 липня. Розробляли цей важливий для життя громади документ з допомогою різних експертів. За його створення бралися неодноразово. Але, зі слів керманича міста, перешкодою була сума, необхідна для розробки. Хоч, зі слів депутатів, як виявилось, сума була не надто великою. Якщо коротко, то стратегія розвитку – це, так би мовити, шлях, який має пройти громада. Там розписано, які напрямки життєдіяльності розвиватимуться, чого і яким способом треба досягти. Також вона сприятиме залученню інвестицій. Але давайте детальніше. Тож, якою має бути Луцька територіальна громада у 2030 році? Почнемо трішки здалеку. Стратегію розробляли разом з фахівцями Ради Європи, безпосередньо мешканцями через опитування та представниками бізнесу, влади та інших сфер. На це витратили майже рік. Безпосередньо жителі громади й вирішували, над якими напрямками треба працювати, які та де є проблеми і чого не вистачає. Дуже було багато залучено суб'єктів, які працюють в Луцькій міській територіальній громаді, як бізнес, так і представників громадських організацій, так і, звісно, представників органів влади. Зокрема, також були використані і попередні різноманітні напрацювання, стратегічні цілі, які були заздалегідь визначені попередніми депутатами і також різними громадськими організаціями, були враховані їхні дороговкази, куди вони бачать розвиток Луцької громади. І також спільно із тематичними групами, з членами стратегічного комітету були напрацьовані 5 основних стратегічних цілей, куди, власне, 3,5 тисячі людей, які в цілому були залучені до цього процесу напрацювання стратегії, рекомендують рухатись Луцьку. Після численних розмов, опитувань, зустрічей і подібного фахівці виокремили 5 стратегічних цілей. Зокрема, Луцька молодіжна громада, нова громада з історичним центром, сучасний екополіс, регіональний лідер, громада сучасності та інновацій. Як додала пані Юлія, в стратегії врахували виклики, які зараз є через війну в Україні. Проте спрогнозувати усе, на жаль, неможливо. Тому під час впровадження стратегії можна вносити зміни. Депутатка міської ради від фракції «Європейська солідарність» Алла Доманська подякувала усім, хто долучився до створення важливого документу. Разом з тим поцікавилися, якими будуть подальші кроки. Борис Анатолійович, не всі колеги були присутні на презентації, зокрема. Я хотіла би, щоб ви розказали нам наступний крок, про який ми говорили у нас на презентації, що далі буде після того, як ми сьогодні затвердимо стратегію, найближчим часом відбуватися. Очільник департаменту економічної політики Борис Смаль повідомив, що далі розпочнеться основний процес, а саме впровадження самої стратегії. Перший крок для цього мають зробити вже у вересні. Тоді депутати затверджуватимуть план заходів, який розробляє департамент. Оскільки ще не було інформації про те, хто саме буде займатися виконанням тих чи інших завдань, цим поцікавилася Алла Доманська. Борис Смаль повідомив, що склад комітету буде обговорюватися до моменту його затвердження. Фактом залишається лише одне – це будуть висококваліфіковані представники галузей. Наприклад, за медицину відповідатимуть фахівці з медичної сфери, а за освіту – зі сфери освіти. І так з усім. Депутат міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик своєю чергою поцікавився, чи врахували пропозиції жителів громади під час громадських обговорень фінального проєкту стратегії розвитку. Що сказали, що залучалися широкі кола і громадськість, і бізнес. Скажіть, коли відбувалися вже на останньому етапі громадські обговорення? Чи надходили якісь пропозиції щодо змін в стратегію і чи були вони враховані? Як поінформував Борис Смаль, від людей надійшли 2 несуттєві пропозиції, які тим чи іншим чином або уже були зашиті у стратегію, або враховуватимуться під час розробки конкретних завдань. Як підкреслив депутат від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Нахот, прийняти такий документ треба було давно. І дуже добре, що його внесли у сесійну залу. Разом з тим наголосив, розробка стратегії коштувала не так дорого, як дуже часто розповідали. Ми дійсно стоїмо на важливому етапі. Ми маємо вже такий комплексний, хороший документ. Хочу наголосити, що наша команда
фракція громадянського руху «Свідомі» ще раніше, від самого початку нашої каденції, наголошувала на необхідності прийняття цього документу. І добре, що він сьогодні внесений вже в сесійний зал. Я від себе особисто хотів би подякувати Офісу Ради Європи в Україні, тому що саме завдяки їхній експертній, в першу чергу, а також фінансовій підтримці, цей документ став реальністю. При цьому хочу наголосити, що розробка цього документу в фінансовому плані не така дорога, як нам подавали декілька років тому. Ну, якщо порівнювати там, скільки ми платимо за оренду котельні чи вкладаємо в поточні ремонти, то це зовсім невелика сума. На думку обранця, залучити громадськість до розробки стратегії можна було б краще. Адже лише дві зміни до стратегії, які зачитував Борис Смаль, пояснив на ход, уже свідчать, що лучани та мешканці громади були недостатньо поінформовані про створення такого документа. Хочу звернути ще один момент, такий негативний, з власного досвіду, з власного спостереження, оскільки я також був членом стратегічного комітету, це залучення громадськості. На мою думку, залучення громадськості, хоч це і є пріоритетом Ради Європи, і вони всіляко намагалися зробити, щоб максимальна кількість людей була долучена до розробки стратегії, до висловлення думок. Я переконаний, що цю ділянку роботи можна було зробити краще в межах Луцької міської ради. І навіть те, що надійшло лише дві пропозиції до стратегії, це говорить про те, що громадськість не була належним чином проінформована. Ну, очевидно, тут потрібно буде виправляти це під час напрацювання додаткових документів, плану реалізації стратегії, і це можна виправити. Але є результат у вигляді документу, і я дякую всім, хто до цього долучився. Опісля мер міста Ігор Поліщук зазначив, що, на його думку, залученість жителів громади була достатньою, бо ж для цього розмістили оголошення у ЗМІ та у соцмережах. Після питань, виступів та філософських міркувань обранці голосували. Стратегію підтримали одноголосно. 35 з присутніх депутатів з 35 проголосували «за». Отож, зараз треба чекати вересня, аби побачити, які завдання розробить Департамент економічної політики, коли їх реалізовуватимуть та хто ж це робитиме.